Запобігати злочинності серед підлітків матимуть спеціальні шкільні офіцери. Експериментальну програму запроваджують в українських школах. Учасники програми «Шкільний офіцер поліції» вже працюють у 4 містах України. Більше знає Ольга Клюєва. Дитяча гаряча лінія, я вас слухаю. Кожен 5-й дзвінок на дитячу гарячу лінію – це крик про допомогу дітей, які страждають від знущань та цькування з боку однокласників. Когда в классах возникают такие себе как группировки, где есть кто-то более сильный, ну, так называемый лидер, и есть дети, которые не входят в такие вот команды или общества в классе, и они являются жертвами буллинга, ну или жестокого обращения. И это в основном это их обижают, у них могут забирать вещи или портить их вещи, толкать, оскорблять. Дуже часто на запобігання та вирішення конфліктів у школі у педагогів просто не вистачає часу. Тоді на допомогу приходять люди у формі. Ми спілкуємося з дитиною, спілкуємося з його батьками, спілкуємося з свідками ситуації, спілкуємося з жертвою, розбираємось, виявляємо, які причини у цього, повідомляємо про відповідальність, про наслідки. Як правило, це працює. Ганна та Дмитро вже півроку працюють шкільними офіцерами. Напередодні проходили тренінг з вивчення дитячої психології. Кажуть, що їм вдалося зламати радянський стереотип злого дяді-міліціонера, щоб діти не боялись поліцейських, а довіряли їм. Не залякувати, а пояснювати, працювати з ними для того, щоб вони самі прийшли до висновку, що цього робити не потрібно. Звичайно, їм подобається. Іноді заходиш до кабінету, до класного кабінету і чуєш одразу такі емоції. О, поліція, о, так чудово, такі класні. Тобто ми користуємося популярністю серед дітей саме через те, що їм цікаво дивитися на нас, їм цікаво слухати про нашу роботу. І саме це є одним із ключових моментів, чим можна зацікавити дитину до розмови, чим можна її спонукати до співпраці. У школах, де встигли попрацювати шкільні офіцери, співпрацею з поліцейськими задоволені. Кажуть, вони користуються безперечним авторитетом серед школярів, швидко знаходять спільну мову з дітьми. Для прикладу, ну, вирішив хтось пожартувати із хлопців та й взяв один одного котлету забрав у їдальні. То шкільний офіцер поліції, наприклад, на раді профілактики часто пояснює, що це може бути інкримінуватися як булінг. Тобто за це вже стаття. Офіцер поліції, він на першій раді профілактики може попередити, на другій сказати вже про те, що буде складений протокол, ну а вже на третій раді профілактики, як виконавчий орган, може пустити протокол в дію. У Міносвіту обіцяють, якщо експеримент доведе свою ефективність, шкільні офіцери з'являться в усіх українських школах. Ольга Клюєва, Іван Єрмаков, новини, телеканал «Інтер».